Не вистачає 25 мільйонів. Вирубування лісів та питання цін. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У випуску підсумкової програми сьогодні дивіться про таке. Питання субсидій. Як обігрівати помешкання? Сфера послуг, ціни та недбалість. Харчування дітей. За чиї кошти? Крадіжки лісу. Змова та викриття. Неймовірні Карпати. Гірська Перлина. Також сьогодні про викриття злочинного угруповання, приклад успішної громади, полегшення для виноробів, чого вчилися турецькі лісівники від закарпатських, чому Солотвином цікавляться європейці та які вибори призначила ЦВК на 18 грудня. Ну а починаємо з добірки головних новин тижня, у яких загальнодержавні питання тісно переплелися із закарпатськими. На засіданні уряду прем'єр Володимир Гройсман також заявив, що ринок сільськогосподарських земель в Україні буде запроваджений лише після широкого обговорення та створення ефективної моделі такого ринку. Ми вважаємо, що без широкого обговорення моделі ринку земель в Україні жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може. Хочу підкреслити, що меморандум, точніше мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарських в Україні діє. Незалежно від того, буде його продовжувати парламент чи ні, він є діючим. Прем'єр наголосив, що у першу чергу необхідно провести консультації з власниками, а Україні потрібна модель така, яка захистить реальних землевласників, яка не дасть 3-5-7 родинам скупити всю землю в Україні. І ми категорично проти того, щоб так відбувалося, додав Гройсман. Він запевнив, що перед впровадженням ринку землі будуть проведені широкі консультації з власниками земель. Гройсман також зачитав позицію українського уряду від 2008 року в меморандумі із МВФ, у якій тодішній прем'єр Юлія Тимошенко зобов'язувалася запровадити ринок сільськогосподарських земель. Юлія Тимошенко в 2008 році взяла на себе зобов'язання продавати українську землю. От підпис. І от меморандум. Тому я би просив би кожен раз при нагоді українським громадянам, суспільству задавати це питання. Політику, який думає, що у людей дуже коротка пам'ять. Ну а наразі три фракції, серед яких і Батьківщина Тимошенко, виступають проти ринку сільськогосподарських земель. Очевидно, від того, чи знаходиться політик у владі, змінюється і його позиція. Як показує останній приклад з ринком землі, очевидно, що так. Запитали ми і в закарпатців, що вони кажуть про імовірний продаж земель. Далі пряма мова. Так правильно, та щоб не пустували, та ліпше не продають землю. Дивіться, як позаростали всі поля, кидали всі землі, та як? Звісно, невигодно взагалі, не садити, не убирати взагалі. Тому що треба удобрити, треба посадити, купити треба. Землю продають, то вже й народ продати. МВФ бере, ні, але без народу. Треба з ними договорити, бо взяли з народом землю. Смотря на що? На що продавати її? Під які застройки продавати. Щось для держави, для людей, та вигідно, бо не пустувала земля, чому вона має там зале так бур'ян на ній рости всякі, ти та ліпше її продати для людей, то, а для свого власного бізнесу. Най працюють. А що? Що пустувала? Інвестори нехай вкладають гроші, де треба. Ми, да, в нас є земля, для своїх нужд оброблюємо. Вигідно? Вигідно. Верховна Рада ухвалила євроінтеграційний законопроект про оцінку впливу на довкілля. За відповідний законопроект проголосували 259 народних депутатів. Відповідно до закону, здійснення оцінки впливу на довкілля є обов'язковим у процесі прийняття рішень про здійснення планової діяльності, яка визначена цим законом. Зокрема, така оцінка обов'язкова до запуску нафтопереробних заводів теплових електростанцій, видобування нафти та природнього газу на континентальному шельфі. Друга категорія включає, зокрема, сільське господарство, лісництво та водне господарство, видобувну і енергетичну промисловість, хімічну і харчову промисловість, туризм та рекреацію. Рішення з оцінки впливу на довкілля є обов'язковим для виконання.
Рада зробила крок до 12-річної школи. Депутати проголосували проект закону про освіту за основу. За новим законом передбачається розподіл школи за рівнями – початкова, середня та профільна. Завершення усіх цих трьох рівнів означатиме, що учень здобув повну середню освіту. Вона ж визначається обов'язковою. Проект закону передбачає добровільну сертифікацію вчителів, у разі проходження якої їхня заробітна плата стане на 20% більшою. Зараз закон допрацьовуватимуть і готуватимуть до другого читання. Закарпатська область межує з трьома країнами-членами Європейського Союзу, є візитівкою та воротами України. Території області автомобільним транспортом перевозять величезну кількість вантажів, здійснюється транзит туристів, рейсів міжнародних перевізників. Через насичений рух дороги руйнуються. Так звані ямкові ремонти – один із способів вимивання бюджетних коштів, який аж ніяк не покращує інфраструктуру транспортних артерій. Такий стан магістралей заважає нормальній роботі підприємців, відлякує інвесторів та туристів, не дозволяє здійснювати якісну логістику в межах області. Найбільш занедбана ділянка дороги М-24 – об'їзна Мукачева, що перебуває на балансі служби автомобільних доріг Закарпатської області та є дорогою державного значення. Наразі це єдиний об'їзний шлях довкола міста Мукачева, що з'єднує міста Хуст, Тячів та Рахів з обласним центром. Неодноразові звернення до служби автомобільних доріг Закарпатської області щодо проведення капітального ремонту дорожнього покриття автодороги М-24 залишилися без уваги. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся із депутатським запитом до прем'єра Володимира Гройсмана з проханням при формуванні бюджету на 2017 рік передбачити виділення 100 мільйонів гривень бюджетних коштів службі автомобільних доріг Закарпатської області для проведення капітального ремонту автодороги державного значення М-24 об'їзна міста Мукачево Закарпатської області. Питання субсидій актуальне як ніколи, особливо з першим серйозним похолоданням. Наразі субсидії отримують майже 100 тисяч закарпатців. Принаймні, таку інформацію на цьому тижні оприлюднила керівник обласного департаменту соціального захисту населення. Однак напередодні опалювального сезону коштів на субсидію для закарпатців не вистачає. Для повного фінансування потрібно ще близько 25 мільйонів гривень. Питання субсидій на цьому тижні на засіданні Кабміну піднімав і прем'єр Гройсман. Інформація про вилучення нерухомості у громадян за житлово-комунальні послуги не відповідає дійсності. Про це заявив, відкриваючи засідання уряду, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Щойно почув, що з трибуни парламенту два народних депутата з поріднених політичних сил, опозиційний блок Юрій Вілку і батьківщина Юлія Тимошенко, заявили про те, що у українців за несплату коштів за житлово-комунальні послуги забирають квартири. Я хочу підкреслити, що сьогодні в Україні ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки до українських громадян, які живуть в своїх помешканнях, використовуючи борги за житлово-комунальні послуги, ми по цим брудним рукам, як уряд України, дамо і захистимо кожну українську родину. Тому хотів би сьогодні звернутися до всіх, сказати, що це чергова брехня з трибуни Верховної Ради України, яка не має під собою жодних підстав. Тож прем'єр-міністр спростував слова окремих політиків, а тим часом в Україні розпочався опалювальний сезон. Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА закликає закарпатців скористатися своєю можливістю та оформити субсидію. Для цього громадянину необхідно прийти до органів соціального захисту за місцем реєстрації та заповнити заяву і декларацію про доходи та витрати осіб, зареєстрованих в помешканні. Якщо це орендоване житло, потрібно також додати договір оренди. Що з'являється умовою надання субсидії? Це наявність різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і обов'язковою часткою платежу. І субсидія надається як різниця між цим і цим. Так звана обов'язкова частка платежу визначається, виходячи із середньомісячного доходу домогосподарства, а він береться органами соціального захисту за попередній календарний рік. Нововведення у цьому розрахунку стосується пенсіонерів, які на момент звернення щодо призначення субсидії не працювали. Для них сукупний дохід береться із останньої пенсії місяця, який передував місяцю звернення. Якщо йдеться про отримувачів пенсії,
оскільки субсидія призначається лише на пенсіонерів, то довідки про доходи видають самі управління соціального захисту, оскільки в них наявна база про одержувачів всіх, не всіх видів пенсій, а за виключенням пенсій силовикам. Оскільки в органах соціального захисту відсутня база пенсійного забезпечення військовослужбовців, прокурорів і так далі, тобто силових структур. Житлова субсидія призначається з місця звернення. За її призначенням додати закінчення опалювального сезону, але не більше, ніж на 12 місяців. Після закінчення терміну субсидії громадянин не повинен повторно здавати заяву та декларацію про доходи. Перерахунок субсидії на наступний рік автоматично. Житлові субсидії призначаються на житлово-комунальні послуги на опалювальний період, але не більше, ніж на 12 місяців. А субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначається на календарний рік. Тобто на рік призначається житлова субсидія. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидії не нараховуватимуться. Також несподіваний сюрприз очікує для заощадливих закарпатців. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних субсидій на оплату послуг з індивідуального опалення повертається в державний бюджет за виключенням вартості 100 кубічних метрів газу та 150 кВт електроенергії. Ці заощаджені кошти будуть зараховані надавачем послуг як оплата на наступні розрахункові періоди. Так лише від Закарпатської області за рахунок заощаджень краян на блакитному паливі в державний бюджет було повернуто понад 233 мільйони гривень. Такі нові умови постанови Кабміну. Не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономили іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом та еквіваленту 100 кубів. Тобто 100 кубів людям було залишено на літній період як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися наслідками економії. Все решта повертається до бюджету. Для того, аби в закарпатців не виникали питання щодо розрахунків та наявності у них субсидій, керівництво «Закарпатгазбуту» радить абонентам слідкувати за своїм поточним рахунком через особистий онлайн-кабінет. Окрім цього, важливо знати, що в період опалювального сезону пільгові 200 кубічних метрів газу, які діяли минулого року по ціні 3 гривні 60 копійок, цього року існувати не будуть. Для всіх, для всього населення, незалежно від того, прилад газовий, який встановлений, чи є лічильник, чи немає лічильника, є діє єдина ціна – 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. Окреме питання – отримання субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Це більше притаманно для гірських районів, у яких відсутнє газопостачання. У Великоберезнянському районі левова частка жителів оформила субсидію саме на тверде паливо. Тамтешній керівник управління соціального захисту населення розповідає. Частка субсидії на тверде паливо береться із розрахунків на вугіль, яке наразі виросло в ціні. У зв'язку із цим для покриття витрат на житлові субсидії в районі бракує близько 700 тисяч гривень. За цей рік поступило 1982 заяви. 404 були перераховані автоматично із прошлого року. На даний момент призначено 1461 заяву, а там біля 600 зараз знаходиться в обробці. Держава зараз боргує біля 700 тисяч гривень боргує за тверде паливо. Ну, я ще хочу наголосити, що тверде паливо, багатьом це буде цікаво, буде перераховуватись, тому що ціна на тверде паливо береться і від ціни вугілля. Тобто, як ціна пішла на вугілля, стало вугілля дорожче, із 3062 гривень на 4000, значить, буде перераховане субсидії людям. Посадовці закликають громадян звертатися за оформленням субсидії, але бути уважними під час оформлення необхідних документів та надання правдивих відомостей. Наразі 97,5 тисяч закарпатців вже отримують субсидію на житлово-комунальні послуги. Тим часом, традиційно, напередодні опалювального сезону, коштів, передбачених на субсидію, для закарпатців не вистачає. Для повного фінансування потрібно ще близько 25 мільйонів гривень.
На 18 грудня Центральна виборча комісія призначила перші місцеві вибори в 143 об'єднаних територіальних громадах. Після цього їх загальна кількість по Україні становитиме 368. На звернення Центральної виборчої комісії Кабінет міністрів України розпорядженням від 3 жовтня ухвалив рішення щодо збільшення обсягу бюджетних призначень ЦВК за бюджетною програмою в сумі 30 мільйонів гривень. Для проведення виборів плюс ті 12, які були, і ЦВК із 90 громад, які подали на вибори на 12 грудня, виділили на вибори тільки 41 громаді. Навіть та одна громада, яка подала на ЦВК всі документи, необхідні для проведення виборів у об'єднану територіальну громаду, навіть вони не пройшли. Це єдина громада, яка спромоглася в цьому році з Закарпаття пройти. Тому насправді після практично блокування Закарпатської обласної державної адміністрації наших рішень щодо об'єднання Ніжнього селища з Копашневим, то у нас не лишилося варіантів, як звернутися до вищого керівництва держави, тобто звернутися до президента України та до прем'єр-міністра України. Також наше звернення пішло до Генерального секретаря Ради Європи, щоб звернули увагу на те, що з одного боку декларуються наміри, хороші наміри, і декларуються реформи, з другого боку ці реформи насправді на місцях блокуються і саботуються. Від обласної адміністрації результатів, на жаль, немає ніяких, є тільки обман, і нашу громаду дурять. Це затримування висновку для громади селища Копашнева, це є штучне. На сьогоднішній день я рахую, що обласна адміністрація дуже образила нашу громаду. На жаль, порозуміння з обласною державною адміністрацією у нашої громади немає. Люди були вже біля близько 9 раз і завжди різними нецензурними словами їх ображали. І як приклад успішної децентралізації Вільховецька об'єднана громада. За останній рік там зробили те, чого не спромоглися за десятки років. Ідеально відремонтовані дороги, облаштування спортивних споруд, медичних закладів, забезпечення селам відповідного рівня. То чому на рівні області це все гальмується, адже, очевидно, інші громади теж би могли досягти подібних результатів, питання поки без відповіді. Але про приклад успішної громади дивіться далі. В той час, коли більшість населених пунктів області страждають через стихійні сміттєзвалища, діряві дороги, що відлякують туристів та підприємців, та інші нагальні проблеми, у Вільховецькій об'єднаній громаді активно приводять до ладу сільські шляхи, ремонтують заклади освіти і медицини та проводять роботи з благоустрою. Село Вільхівці, що на Тячівщині, нагадує маленький європейський населений пункт. Адже дивує навіть те, що на найвіддаленіших вулицях цього села відремонтовані дороги. І ще раз підкреслимо, це не проїзний автошлях обласного чи районного значення з інтенсивним рухом транспорту, а сільські дороги комунального значення, що навіть не перемикаються із центральною. На головній вулиці села Вільхівці після оновлення асфальтного полотна навіть промаркували покриття розміткою та розставили всюди знаки дорожнього руху. Тротуари ж тут облаштовують бруківкою. На перший погляд, нове дорожнє полотно якісне, проте час все покаже. Але сьогодні дорога міжнародного значення Київ-Чоп і то в гіршому стані, ніж тут покриття. З початку року у населених пунктах Вільховецької громади капітально відремонтували з десяток вулиць, з них три – у селі Вільхівці-Лази. За час того, як ми є об'єднана громада, у нас в селі зробилися три об'єкти. Це дороги. Так. Це вулиця Лесі Українки, вулиця Незалежності в селі Ракове і вулиця Курортна. Місцеві жителі не можуть натішитися довгоочікуваними роботами з ремонту доріг. Звісно, прожили ми почти своє життя, але половина віка ми чекали цієї дороги. Звісно, ми довольні. Ми пилі, прекрасно, життя стає краще. В цьому році дуже багато тут у нас у Вільхівських раз зробилося. Вільхівці зробили об'єднання. Я думаю, що люди дуже довольні. Я житель цього села, я цією дорогою, що зроблена, дуже довольний і дуже довольне населення цією дорогою. Дуже все пішло на кращу сторону. Окрім доріг, подбали у громаді і про енергозбереження. У 90% навчальних закладів шести сіл старі вікна та двері замінили на металопластикові. За кошти освітньої субвенції всередині частково проводять ремонтні роботи, а в планах ще початок будівництва нового корпусу школи у Вільхівських Лазах. У присілку діл, так у нас є такий присілок далеко, 8 кілометрів у Вільхівських Лазах, тому це село є. Школа була, початкова школа там ще з радянських часів побудована. Чуть не розпадалися. От перки там відновили, такі прекрасні, там
класи. Частково освоїли тут і медичну субвенцію. Перший поверх сільської амбулаторії у Вільхівцях вже реконструювали. Другий, де ще все діюча амбулаторія, у планах наступного року. Тут на перший поверх було виділено біля 500 тисяч гривень. Підрядник був наш, районний, де виготовлено проєкт. Фасад і на другий поверх амбулаторія, де знаходиться амбулаторія. І після виготовлення проєкту, проходження процедур експертизи буде роблено ремонт. У Вільхівцях оновили і футбольне поле. Тут поставили нову залізну огорожу, провели обрізку дерев, поле засіяли газонною травою. Старі дерев'яні лавиці замінили на сучасні стільці, поставили трибуну для зручного перегляду матчу. Спорт у громаді і надалі планують розвивати. У планах тепер у нас хочемо закупити спортивні майданчики для дитсадочків. Три дитсадочки у нас є. Вже прийшли, на сьогодні якраз прийшли рахунки. 110 тисяч, 88 тисяч і 90 тисяч. А ще тут освітлені вулиці та організований вивіз сміття, в той час як більшість населених пунктів страждають від несанкціонованих сміттєзвалищ. Звичайно, все добре, напевно, тільки на перший погляд. Мусить бути інша сторона медалі та приховані скелети у шафах. Та про це керівництво об'єднаної громади мовчить. Бідкаються тільки на сильну зайнятість та нестачу часу, адже плани амбітні, а роботи вдосталь, коли є кошти. Консультативна місія ЄС прозвітувала про роботу на Солотвинському солеруднику. Фахівці, які впродовж 3 тижнів вивчали ситуацію на Солотвинському родовищі солі, завершили роботу. Експерти озвучили, що площа просідання земної кори збільшилась на 150 квадратних метрів від прогнозованої. Відповідно, кількість людей, які потребують відселення, теж збільшиться. Окрім цього, на нараді в Солотвині підняли питання відновлення стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону, як майданчики для привернення уваги інвесторів та грантодавців до цієї проблеми. Про те, що Європа всерйоз переймається питанням Солотвинського солерудника, розповів у інтерв'ю нашому каналу Іан Талкіш, міністерський комісар Міністерства національного розвитку, директор Угорського центру розвитку «Будапешт» і «Брюссель». Наразі Україна входить до Європейського об'єднання територіального співробітництва. У цьому об'єднанні вважають, проблема Солотвинського солерудника спільна для всієї Європи, тож далі пряма мова. Наведу конкретний приклад. Забруднення води, шахта, Солотвино. Тут, якщо співпрацюватиме ЄОЦ та Угорська служба надання правової допомоги, то можуть покликати від Європейського комітету експерта, який буде вважати проблематику Солотвина не українською проблемою, а проблемою Європейського Союзу. І Європейський Союз спробує надати для цього допомогу. Це екологічна проблема, проблема захисту навколишнього середовища, на що ми можемо надати допомогу. Так само зможемо і на інші речі, які будуть нами спроєктовані крок за кроком. На цьому тижні президент Порошенко підписав закон, який скасовує для невеликих виробників місцевих плодоягідних вин з власної сировини ліцензію на оптовий продаж алкоголю, яка досі становила 500 тисяч гривень на рік. Цей закон сприятиме розвитку винного робства в Україні та прославить українських виробників далеко в світі. Нагадаю, Верховна Рада України 20 вересня ухвалила закон, який скасовує окремі ліцензії для виробників вина та медових напоїв із власної сировини. Тобто скасування півмільйонних ліцензій дасть поштовх для розвитку і закарпатського виноробства в тому числі. Ну, а з 1 жовтня в Україні тимчасово скасували державне регулювання цін на продукти харчування. Протягом 3 місяців до 1 січня 2017 року вивчатимуть динаміку цін і ухвалюватимуть рішення про скасування, обмеження або оновлення такого регулювання. Мета ухваленої постанови – зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції та дебюрократизацію сфери ціноутворення. Про те, яка ситуація з ціноутворенням на Закарпатті та як відносяться до споживачів у окремих магазинах, далі Мар'яна Мартин. Гречка, макарони, рис, хліб у закарпатських магазинах найдорожчі в країні. Ціна на продукти харчування у вересні побила загальноукраїнські максимуми. Серед лідерів за ціною і рис вартістю 17 гривень за кілограм. Хліб пшеничний першого гатунку із закарпатських магазинів потрапив у трійку найдорожчих. У нас його можна придбати за 11 гривень 91 копійку, а дорожче тільки у Тернополі та Києві – по 12 гривень. Ну, для нас завжди хліб був, завжди в нас дорожче в області, як по Україні, так що… Так, здорожчання, звісно, є. Пані Ганна вже пенсіонерка, однак вимушена працювати. Пенсія – копійки, а продукти харчування дорожчують чи не щодня. От і сьогодні жінка вийшла з ринку, каже, придбала всього нічого, а 100 гривень в гаманці як не бувало. М'ясо, риба – це дуже здорожчало. Ну, овочі трошки здорожчали. Ой, дуже складно, дівчатки, дуже складно. Ну, як, відказуєш собі усьому.
Бачите, мені вже 70 років, я вимушена працювати, тому що пенсія 1200. І справді, що найменше на 7% подорожчали овочі, на 5% – на молочні продукти. Дивують жителів ціни на деякі крупи. Кілограм гречки сьогодні коштує близько 35 гривень. До речі, закарпатська гречка дорожча за столичну аж на 4 гривні. Підприємці кажуть, і справді ціна закупки зросла, однак чому – не розуміють. Гречка трошки тепер почала підніматися в ціні, не знаю чому. Урожай вроді би свіжий, казали, буде дешево. Опять на гривню 52 гривні пачка гречки. Фірма «Катинка», вона сама, ну, як вважається, краще, але вона трошки дорожче. 38 гривень, веселка 35-33, хто як став. Від 75 гривень за кілограм сьогодні коштує свинина. Пан Михайло – підприємець, сам вирощує худобу, а свіже м'ясо продає на ринку. Каже, сьогодні бізнес вже не такий прибутковий, як 2 роки тому. Ціни на вигодовування свині значно піднялися. Чого не скажеш про попит. Зерно піднялося, а свині треба прокормити, треба дати зараз тонну зерна прогодувати, ні. А то на 4 тисячі затрата, а свиня виросте 100 кілограм, то 4 тисячі виходить. Народу грошей нема, виросли, чесно говоря. Слабо торгувати. Фахівці кажуть, у першому півріччі інфляція була невисока. Однак якраз з осені ціни збільшаться. Новий урожай аграрії оцінюватимуть за новим курсом долара та євро. Адже навіть у кілограмі хліба чимала імпортна складова. Крім того, нововведення від уряду теж, ймовірно, вплинуть на процес. 15 серпня Кабмін скасував державне регулювання цін на соціальні продукти. По факту уряд відпустив ціни у вільне плавання. Все дороге у нас. Пустили у вільне плавання ціни, так зараз буде дуже добре. А тепер, як прийдуть послуги зимою, це, звісно, жесть. Та ціни на товари не тільки соціальні, вже коливаються на 3-5 гривень. У різних супермаркетах ціни найрізноманітніші. Журналісти М-студіо зайшли у кілька супермаркетів Ужгорода для порівняння. Серед цих магазинів ціни, до прикладу, на гречку коливаються у межах 10 гривень, на рис – в межах 2. Щоправда, різні магазини – різні марки. Ми вирішили прослідкувати за цінами і на відомі торгові марки. До прикладу, шоколад. В одному з цих супермаркетів ціна 26 гривень 53 копійки, в іншому – 26 гривень 21 копійку. Тобто різниця більше, як у 5 гривень. Та різниця – це одне. Тут варто добре слідкувати і за якістю товару, кажуть містяни. Де як знайдеш дешевше, в принципі. Ну, різниця є, звісно. В супермаркетах десь можна дешевше купити, але там теж дивитися за якістю продукції треба. Ось, до прикладу, так виглядала риба, яку нещодавно придбала Тетяна, журналістка нашого телеканалу. На вигляд не з найкращих, а от запах після розмороження просто вразив дівчину. Зазвичай пішла в магазин, потрібно було купити продукти на вечерю. От, власне, з всього продовольчого кошика це були овочі, картопля, цибуля, помідори, огірки. Ну і, власне, як зазвичай, пішла купити рибу. Ніхто не думав, що буде от така от ситуація. Взяла, купила, знайшла її в морозильній камері. Коли прийшла додому, це було за хвилин 30, відразу ж поставила її розморожувати. Ну, розморозилася вона доволі швидко. Ну, хай буде година, може трошечки більше. І після того, коли побачила, що на ній чорні плями, ну, відразу стало зрозуміло, що вона зіпсована. Тому що в апріорі риба такої не може бути. І одна була повністю покрита в плямах, інша, ну, частково. І коштувало таке задоволення небагато, немало, а 15 гривень за 100 грам риби. І такі ситуації не поодинокі. В соціальних мережах з'явилася навіть окрема група, де користувачі пишуть про такі несподівані покупки. Несвіжі овочі і зіпсовані крупи. Навіть відео, як по супермаркету біжить миша. Як то вигаряно, вон мишки бігають в хлібному. Можете побачити. А от можете побачити, як їх багато. Однак писати в соціальних мережах означає бездіяти, розповідають фахівці. Не ті сьогодні закони, не дозволяє законодавець перевіряти подібні заклади без письмового звернення споживача. Для того, щоб провести позапланову перевірку, людина має звернутися з обґрунтованою скаргою. До нас ми маємо відповідні подати матеріали в центральний орган, тобто до нашої Держпродспоживслужби України, і отримати дозвіл на позапланову перевірку. Тільки після цього ми можемо провести перевірку того чи іншого суб'єкту господарювання. Розповідає, супермаркети перевіряють, однак планово раз на рік. А перед тим, як прийти з перевіркою, фахівці мають повідомити про захід підприємців щонайменше за 10 днів. Пан Зіновій жартує, коли приходять на подібні перевірки, не те, щоб скарги писати. Тут, каже, нагороди можна вручати підприємцям, адже ті мають чимало часу для підготовки. Ми піднімаємо це питання не один раз, що в таких питаннях, що стосується безпеки харчування, це має бути... Не розповсюджуйте на нього, на
на першу чергу на продукти харчування не має розповсюджуватися, це норма закону. Тим більше, що там, якщо йде перевірка, там ж не закривається цей суб'єкт господарювання на тривалий час. Якщо людина купила непридатний продукт, ну перше, це хочеться звернути увагу, що людина має сама там уважно і купує, роздивитися товар, дату його фасовки, дату виготовлення, термін придатності, в яких умовах він зберігається. Якщо купила товар, то в ніякому разі не викидати чек. Тож, якщо ви хочете, аби заклад перевірили, в першу чергу не викидайте чек, а з зіпсованою покупкою біжіть в Держспоживслужбу. Тут вас попросять написати заяву, а далі в Києві визначать, чи є підстави на перевірку. І тільки після погодження зверху буде призначена позапланова перевірка, про яку підприємства не повідомляють. Тож, будьте обачними. Харчування школярів – проблема місцевих громад з початку цього року. За бюджетні кошти харчують тільки дітей пільгових категорій, інші – за рахунок коштів місцевих бюджетів. Навчальний рік стартував більше місяця тому. Чи вдається органам місцевого самоврядування нагодувати школярів, наші журналісти питали в різних районах області. Далі Ірина Ковальчук. Знімальна група відвідала кілька шкіл у різних районах Закарпаття, аби дізнатися, чи забезпечили місцеві громади харчування школярів початкових класів. Почали з Малого Березного. Сьогодні пончики з леквором, вчора суп і ще макарони з сиром. Із 150 учнів Малоберезнянської ЗОШ перших-третіх ступенів, майже половина, а це 71, учні початкових класів. Обіди 14 пільговиків оплачує держава, решта – за кошти місцевого бюджету. Чуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного 10-денного. Діти харчуються добре. Харчування у нас на суму 7 гривень. І харчуються діти в одну зміну. До кінця цього року школярі Малоберезнянської школи будуть забезпечені гарячими обідами за кошти місцевого бюджету. Рішенням сесії районної ради якраз було погоджено це питання вже до кінця цього року. І думаю, що так буде і надалі. Так що проблем поки що в нас із харчуванням немає. На Тячівщині ситуація гірша. Харчування школярів у першому півріччі 2016-2017 навчального року розпочалося тільки у жовтні. Причину пояснюють депутати райради. Депутатами прийнято рішення виділення 600 тисяч на програму харчування. І саме, щоб з того мету, щоб у вересні діти харчувалися за рахунок місцевого бюджету. Так і не були використані. За інформацією начальника управління освіти. Тобто, фактично, депутати стали заручниками діяльності районної державної адміністрації, яка не виконала рішення сесії. Виходить, поки питання вирішувалося на рівні району, учні понад 60 шкіл цілий місяць були без гарячих обідів. А на Мукачівщині ще гарячіше. Тут школярі, навпаки, харчувалися лише у вересні, а от із жовтня перестали. Прийняли програму, щоб забезпечити перше півріччя, ну і завершити навчальний рік 2015-16. Прийняли рішення, 4 з копійками, з гачком, там, чи як можна сказати, мільйони виділили для харчування, щоб забезпечити перший, четвертий. Десь якась частина цих коштів залишилась, 1 200 000 на цю вже, на вересень місяць. Далі ми не можемо поки що знайти коштів. Обіцяли, що нам можуть дати, але не область, не ми зверталися у Верховну Раду, Кабмін, щоб нам десь знайти ці кошти. Написано відповідь чітка, лише пільгова категорія, крапка. Варто сподіватись, чиновники або місцеві органи самоврядування таки знайдуть кошти, аби забезпечити харчування закарпатських школярів початкових класів. Організоване угруповання наркоторгівців, які оптом збували наркотики рослинного та синтетичного походження в Мукачівському, Рахівському та Тячівському районах Закарпаття, викрила Служба безпеки України спільно з поліцією та за процесуального керівництва прокуратури. Співробітники спецслужб затримали розповсюджувача наркотиків в центрі Мукачева на Гарячому під час реалізації чергової партії товару. Спецоперація затримання та інших членів банди відбулася одночасно в місцях їхнього проживання. Про це йдеться у повідомленні прес-групи СБУ. Подробиці ми розкажемо вже в наступних випусках новин наступного тижня. Вирубка лісів останнім часом – топ-тема для багатьох засобів масової інформації. Медійний простір просто кишить повідомленнями про незаконні схеми та чорну деревину. І поки журналісти виводять винних на чисту воду, спритні ділки продовжують займатися улюбленою справою.
На початку серпня ми вже розповідали, як на Рахівщині камери спостереження зафіксували вантажівку, заповнену повінці непромаркованою деревиною хвойних порід. Варта КПП номер 2 на околиці Кубилецької Поляни, що належить до Великобичківського лісомисливського господарства, покинула місце роботи в той час, коли автомобіль спокійно перетнув пункт пропуску. За недбайство працівників звільнили, натомість на керівництво почали тиснути з перевірками державні служби. Як все було та більше про те, що відбувається зараз, розкаже Алла Легеза. На початку серпня ми вже розповідали, як на Рахівщині камери спостереження зафіксували вантажівку, заповнену доверха непромаркованою деревиною хвойних порід. 23 липня о 4-й годині ранку машина, завантажена смерекою, перетнула пропускний пункт дільниці Великобичківського лісомисливського господарства номер 2 на околиці Кубилецької Поляни. Таку картину побачив системний адміністратор лісгоспу, зафіксовано камерами відеоспостереження, кадри яких і зараз ви бачите на екрані. Нашими працівниками було допущено нелегальний вивіз з деревини з лісфонду. Тобто було вивезено близько 22 кубометрів пиловника смереки орієнтовною вартістю близько 26 тисяч гривень. Оперативно тоді знайшли і вантажівку, і горе-водія лісовоза, який зізнався у скоєному і розповів, на кого працював. Казали, що буде ліс, що типу, його перевезти. Добре, кажу, ну, я подумаю, то, ну, і як вам казати, через пару день я согласив. Деревина була напарована, все як має бути. 1000 гривень казали, що там буде. І солярку плюс іще. Ну, розходи. Звіз долу Поляну Кубилецьку. Я не знаю, кільки кубів було. Приблизно, я думаю, що там було десь 21-22 потолок. Ну, може, і було найбільше, але все так на око, так приблизно. За фактом нелегального вивезення деревини з лісфонду розпочали службове розслідування, а працівниця, що покинула КПП, висловили недовіру і звільнили її. Вартова пропускного пункту залишила місце роботи, не повідомила про це керівництво, а на заміну їй прийшов батько, який, до слова, ніколи не був працівником лісгоспу. На 5 число було призначено засідання профспілкового комітету по питанню вирішення звільнення в зв'язку з втратою довіри пані Грічак Ярослави. Із 12 членів профспілкового комітету з'явилися на засідання профспілкового комітету 9 членів профспілкового комітету. Всі члени 9 присутніх були за надання згоди на звільнення вартової КПП номер 2 Грічак Ярослави. За кілька днів жінка написала скаргу в обласне управління державної праці за порушення норм трудового законодавства. І що цікаво, не за незаконне звільнення, а через невиплату заробітної плати за відроблені години позаурочно. Після цього у Великобичківський лісгосп нагрянула позапланова перевірка з приводу додержання норм трудового законодавства. За словами директора лісгоспу Юрія Сойми, інспектор мав направлення на перевірку із 6 по 12 вересня, але прийшов в останній день і після обіду. До завершення робочого дня увесь обсяг матеріалів інспектор опрацювати не встиг, а у висновку зафіксував, що йому не надали документів для перевірки і оштрафував за це підприємство. Наші працівники надали йому обсяг матеріалів, який він успів опрацювати, а інші за 2 години до кінця роботи людина скільки могла, стільки опрацювала. Ну, він прийшов сюди на слідуючий тиждень, тобто то була п'ятниця, він слідуючого тижня прийшов і склав акт, що йому відмовили у... Я його не допустив на перевірку і склав на мене адміністративний штраф у 1380 гривень. Згодом на сайті інтернет-видання «Трибуна» опублікували інформацію про те, що, цитую, через звернення до управління Держпраці, директор установи жорстоко відреагував і під надуманим приводом намагався незаконно звільнити громадянку Гріджак із роботи, не дивлячись на те, що вона знаходиться на лікарняному. Це нам телефоном підтвердила і сама звільнена. Та що ви можете прокоментувати з приводу вашого звільнення із Великобичківського держлісгоспу? Як? Ну, вас же звільнили. Ви кажете, що вас звільнили незаконно? Незаконно. А чому незаконно? А на лікарняному законно звільняти. 30 серпня я пішла на лікарняний, а мене звільнили 8 серпня. Лікарняний закритий 10 вересня. Хоча, за словами працівників лісгоспу, із лікарняним вийшла нестиковка. Та людина, яка
в той же день звільняється, вона цілий день знаходиться в території лісгоспу, вона підписує обхідні листи і так далі, оформлює документи. І через 2-3 дні приносить лікарняний, що вона тоді на лікарняному, то слухайте, тут же настає питання, то нині хоч кому можна дати лікарняний і заднім числом. У лікарняному листі зафіксовано невиробнича травма. Це теж виходить порушення, яке наша комісія буде фіксувати. Якщо в неї була невиробнича травма і вона вважає себе на робочому місці, то вона обов'язково мала повідомити своє керівництво, відповідний мав бути складений акт, тому що так пише законодавство. Директор лісгоспу каже, дані, опубліковані в інтернет-виданні та зафіксовані у висновку управління Держпраці, недостовірні, а судитися з ними за це фізично не мають часу через тотальні перевірки. Інспекції із різних державних служб тут, за словами Юрія Сойми, чи не щотижня, а на підприємстві не мають часу займатися основною діяльністю, спрямованою на збереження і відновлення лісомисливської галузі. Далі пряма мова. Приїхали працівники УБЕЗа обласного, приїхали працівники УБЕЗа Київського, працівники міжрайонного стячива УБЕЗа, всіх їх 12 чоловік, працівники екологічної інспекції, з ними були залучені, працівники обласного управління були залучені, ну і наші працівники. За день до того ми отримали запити із прокуратури, із УБЕЗа про надання величезного обсягу інформації. Ви знаєте, хто конкретно за всім цим стоїть? Так. Яка впливова особа? Прізвище називати я не буду. Хто заінтересований в тому? Зрозуміло було з самого початку, тому що людина, яка очолювала у свій час цей лісгосп, вона і сьогодні себе уявляє тут, що вона має його очолювати. Щодо правоохоронців, то, за словами керівництва лісгоспу, співпраці нема. Замість того, аби розглядати численні справи за незаконні рубки, що передає поліції лісгосп, вони шукають нові порушення. У зв'язку з тим, що ми цього року 9 справ передали в міліції, вони не мають ніякого просування. Я думаю, що так само і ця справа, вона вже похоронена. Просто чекають час, щоб за ню забули до нового року, а там це почне слідуючий календарний рік. Почнеться інший відлік і реєстрація справ, і за це забудуть, як за інші справи. У свою чергу правоохоронці кажуть, повз уваги правопорушення не залишають, якщо вони мають протиправні дії. Кожне повідомлення, яке надходить до працівників поліції, воно є зафіксоване. Якщо воно містить певні ознаки якогось протиправного діяння, тобто чи це є злочин, це адміністративне правопорушення, то в будь-якому випадку проводиться перевірка або ж носяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але якщо тільки за умови, якщо це повідомлення містить ознаки якогось протиправного діяння. Щодо останнього гучного незаконного вивезення колод смереки, то цю справу розглядають досить довго. Та проблема не тільки у тому, що винних не притягнули до відповідальності, а й в тому, що на деревину ще 2 місяці тому наклали арешт і вона втрачає свою цінність. Якщо початкова вартість одного із найдорожчих у розцінках лісгоспу дерева була 26 тисяч гривень, то за 2 місяці воно буде коштувати у 5 разів менше, як тих сировина чи навіть дрова, приблизно 5 тисяч гривень. Ліс дуже швидко псується, до того ж тут вже завівся короїд. Це величезні втрати. Втрати як для держави, так і для нашого підприємства. Хочу сказати, що так як ми не у праві розслідувати такі справи, ми змушені передавати їх в органи внутрішніх справ, то органи внутрішніх справ зовсім не вирішують ці питання. Якщо по даному факту, де водій сказав чітко фамілію, хто його замовляв, чітко сказав, скільки грошей давав, чітко сказав, де ту лісопродукцію вигрузив, чия та територія, то органам внутрішніх справ це на даний час не цікаво. Цікаво чи ні, ми вирішили поцікавитися безпосередньо у правоохоронців. Зараз ми маємо таку ситуацію, що це є необхідним для того, щоб провести належним чином досудове розслідування. Це є такою вимогою, таке є рішення слідчого, яке є підтверджене ухвалою суду, тобто накладений арешт на цю деревину. Наразі кримінальне провадження вже йде до завершення, тобто з дня на день повинна бути оголошена підозра, після чого справа з обвинувальним актом буде направлена до суду. Це можливо
буде ще до кінця цього тижня. Тож працівники лісгоспу сподіваються, що із розслідуванням поліціянти затягувати не будуть, винних покарають, а громадськість об'єктивно оцінюватиме інформацію. Ну а переймати досвід від закарпатських колег на цьому тижні приїхала делегація представників Генерального директорату лісового господарства Турецької республіки. Чого вчилися турки від закарпатських лісників, знає Яна Шершун. Зустрічали турецьких гостей з музикою. Творчі колективи Рахівщини, які виступали в традиційному гуцульському вбранні, справили на гостей неабияке враження. Головною темою зустрічі стало збереження, примноження та відтворення лісових насаджень. В першу чергу гості з Турецької республіки ознайомилися з правилами охорони лісу від пожеж, адже у них це дуже актуальна проблема. У них їх дуже багато, тому що сам клімат і сам склад лісу сприяє тим пожежам, таким швидким, великим і так далі. Що в Закарпатті нам... Срібна земля, правда? І нам повезло просто, що в Закарпатті, враховуючи і вологість ґрунтів, враховуючи вологість повітря, і враховуючи те, що Закарпаття зелене цілий рік практично, то в нас ця тема, скажімо так, менш актуальна. І дійсно, в силу природних особливостей і сухих ґрунтів, пожежі в турецьких лісах не рідкість. В Закарпатті ж вони виникають здебільшого внаслідок необережного поводження людей з вогнем. Тобто залишене після відпочинку багаття чи викинуті недопалки цигарок. Особливо у весняний період бувало таке, що кожну зміну виїжджаємо, коли суха трава, загорання йде. Закарпатські лісівники ознайомили іноземних колег із іншими аспектами своєї діяльності – захистом дерев від шкідників та хвороб, системою санітарно-оздоровчих рубок і залісненням вирубаних ділянок лісу. Особливу увагу звернули на всихання дерев. Проблема ця вже не перший рік, це вже з десяток років. Звичайно, вихід тільки один – шляхом виборки хворих всихаючих і сухих дерев, тобто проведення рубок суцільних, вибіркових, значить, проводяться такі заходи лісівничі, і ми проводимо після цього, звичайно, ми весною наступного року або ще восени цього року, коли проводиться рубка, проводимо лісовідновлення. Як природнім шляхом, так і створенням лісових культур. Більш стійкими проти несприятливих факторів, вітровалів та хвороб є змішані насадження, які і практикують останнім часом лісівники Рахівщини. Зараз ми, як правило, створюємо змішані лісові культури, тобто за участю щонайменше 5 наших традиційних місцевих порід – це ялина карпатська, ялиця біла, бук лісовий, клен явір і ясінь звичайний. Турецькі гості від візиту на Закарпаття залишилися задоволені. Кажуть, що нічого негативного і непритаманного лісництву інших країн не побачили. Виразили свою точку зору і на рахунок незаконної вирубки лісів. Незаконна вирубка лісів є у кожній країні. Звичайно, ми працюємо над тим, аби звести ці негативні тенденції до мінімуму. Але для нас дивно, що у вас люди перешкоджають вирубці дерев навіть з метою оздоровлення лісу. Завершилась зустріч домовленостями про подальшу співпрацю у сфері охорони лісів від шкідливих чинників та боротьби з лісовими пожежами, а також відновлення лісів та вирощування лісового садивного матеріалу. Особливу увагу у подальшому прагнуть приділяти розвитку екотуризму на охоронних територіях. Ну а туристичне Закарпаття запрошує всіх охочих помилуватись гірською красою Карпат. Зокрема, наша знімальна група вирушила туристичним маршрутом до найвисокогірнішого озера України Бребенеску, яке знаходиться в Рахівському районі на висоті 1798 метрів над рівнем моря. Що там побачив Андрій Білканич та що кажуть туристи про справжню перлину Карпат, дивіться наостанок. Годину автомобілем по лісній дорозі і ви потрапляєте на піший туристичний маршрут, який веде до озера Бребенескул. Відрізняється воно від всіх інших високогірних озер тим, що знаходиться найвище, а саме на висоті 1798 метрів над рівнем моря. На жаль, людський слід можна побачити і тут. Це проявляється в смітті, яке розкидано довкола озера, а також національний тризуб, який можна побачити на схилі гори, викладений з каменю.
По сміттю довкола озера можна й побачити, що до нього навідується чимало людей. Є й такі сміливці, що залишаються біля озера на ніч. Другий мій похід, насправді другий взагалі похід, а Чорногорою теж другий. Ну, я вирішила почати з Чорногори. Минулого разу ми ходили від Петроса, Говерли, і тоді ми хотіли йти до Бребенескула, тому що тут дуже красиво. Але надійшли через погодні умови і лишились на Несамовитому, і треба, ну, типу, поверталися на Заросляк. А цього разу я вирішила і Піпіван вже відвідати, сходження тісне до нього, і діти до Бребенескула. Потрапити до озера можна як зі сторони Івано-Франківської області, так і Закарпатської. Саме цією дорогою до озера прийшла і наша знімальна група. Заблукати в цій місцевості практично неможливо. Шлях тут майже всюди пологий з невеликими відрізками крутих підйомів. Дорогою туристам трапляються маршрутні позначки, які проходять біля одноіменного джерела Бребенескул, витоки якого починаються від озера. Мабуть, це найвища точка, де я була, і найдовший шлях вгору, який я долала в своєму житті. Озеро таке бачу вперше, ну, бачила Синевір, але це абсолютно інша природа, інші гори. І, ну, скажімо, думала, що дійду, і то буде мій фініш, я більше не зможу рухатися, але ти заходиш, і друге дихання відкривається, коли бачиш конкретно озеро. Ти бачиш, досяг цілі. Дивитись на саме озеро можна вічність, кажуть туристи. Його кришталево чиста вода так і манить до себе. Є навіть і такі сміливці, які попри шквальний вітер та низьку температуру вирішують скупатися у його водах. На такій висоті в гірському озері перший раз. Взагалі на Кавказі купалася ще коли мала була. А так кожен рік пірнаю в прорубь. Коли морозно і вода супер, взагалі, звісно, краса така, не можна порівняти, це така вода гірська, вона ж живить, здоров'я. Треба купатися, ходити в гори, треба в походи ходити. Тоді буде здоров'я. Як розповідають лісівники, озеро знаходиться на південно-західному схилі Чорногірського хребта, по якому проходить закарпатський туристичний шлях Карпатського біосферного заповідника. В котловині між горою Бребенескул та Гутин-Темнатик. Озеро – гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, яка живиться атмосферними опадами і ґрунтовими водами. Ширина озера – 67 метрів, довжина – близько 147. Лісівники кажуть, якщо подивитися на озеро з гір, які його оточують, форма озера дуже нагадує праву стопу людини. Одне з найвисокогірніших озер в Карпатах. І сюди проходить маршрут, недалеко звідси проходить хребтом Закарпатський туристичний шлях. До нього можна добратися як із хребта, який ділить Закарпатську і Івано-Франківську область, це Закарпатський туристичний шлях, це є хребет Чорногора. Ну, можна також добратися із найближчих сіл, куди тече вода з озера Бребенескул, потік. У Бребенескулі відсутня риба, фауну тут представляють тільки мікроскопічні, ракоподібні та земноводні. Найбільша глибина озера становить близько 10 метрів. Місцеві та туристи, захоплюючись чистотою води, без жодних вагань використовують її як питну. Однак, на жаль, людський фактор відіграє тут вирішальну роль. Таким був цей тиждень. Про те, як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. Шукайте нас за контактами, які бачите на екрані. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». Тільки гарних новин і нехай все буде добре.